І зараз в країні відбувається така історія, що прямо хочеться вам розповісти її як казку. Правил ими самый достойный из них. Царь Леонид Абрамович. Да, конечно, Абрамович. Так просто более солидно звучит. Давай. Правил мудро и справедливо. Не, ну мудро же. Не, ну мудро, конечно. Ну, дальше. От як може людина сама про себе казки розказувати. Так що ви не переживайте, головним героєм в цій казці буде Володимир Олександрович. Притом він час від часу буде, так би мовити, сам виконувати поставлену собою роль. А ми будемо порівнювати, правда це чи неправда. Тож, жив-був Володимир Олександрович, такий цікавий чоловік, що прямо ні в сказці сказати, ні пером описати, який він був успішний. Тобто йому все вдавалося, все, так би мовити, йшло на лад. Всі йому аплодували, сильно аплодували. Шкода, що перші 3 роки його президентства я працювала як не знаю хто, тому я сильно цей період його життя коментувати не буду. Я тоді працювала прямо в сильно авральному режимі, але люди кажуть, що і тоді Володимир Олександрович все ж таки договорився. Те, що називається. Але доля його врятувала. Ну як врятувала? Доля то його рятувала, але ж Володимир Олександрович все робив навпаки. Що він тільки не робив, коли безпосередньо стояв ворог біля воріт. Я, наприклад, пам'ятаю той період так, що я слідкувала за тим, де стають безпосередньо російські війська. І безпосередньо я так сильно цим цікавила, що воно мене в підсумку виснажило, щоб ви розуміли. Тобто, десь за півроку до початку бойових дій, ще коли росіяни стояли безпосередньо на кордоні, уже тоді можна було проголошувати військовий стан. Це було юридично грамотно. Тоді. Не зараз, коли безпосередньо Росія пішла на нас війною. Тобто, це ж треба бути, якщо не юристом, то принаймні вміти грамотно читати документи. Ну і плюс мати наукове мислення. Тому що дивлюся я на наших журналістів, які оце все висвітлюють. Я розумію, що в людей немає наукового мислення. Ну, нема. Це я говорю про те, що журналісти часом дозволяють собі кліше. Я розумію, що так, ваш інформаційний товар краще продається, але ви жертвуєте немало небагато, так би мовити, інформаційною достовірністю. І якість вашої інформації падає, і, відповідно, довіра до вас, громадяни-журналісти, також падає. А потім не ображаєтеся, що ой, люди починають слухати російське. Ну, не ваше ж забите кліше інформаційне поле слухати. Ну, правда. Але це ми поки що збігли наперед. Це мене поки що прорвало. Тому що все ж таки журналісти в цій історії грають не останню роль. І вони грають не на тому полі. Тому я розійшлася зарано, вибачайте. Але за півроку до початку війни з Росією Володимир Зеленський робив прямо протилежні речі, які личить робити президенту, як ви пам'ятаєте. Це важливо. Це я роблю для того, щоб ви зрозуміли причинно-наслідкові зв'язки. А тому, що особливість нашого часу в тому, що ми ніяких зв'язків взагалі не підтримуємо. Особливо причинно-наслідкових зв'язків. А на що воно треба, да? Тим не менш. Треба було по-хорошому оголошувати військовий стан на той час. Тому що коли Росія підігнала свої війська, вона спровокувала, так би мовити, військову ситуацію. Тобто війни як такої ще нема. Забули про 14-й рік, ну як ми то пам'ятаємо, але він зараз не принциповий. На той час забули. До речі, також забули конкретно 14-й рік, це зараз заднім числом, ми всі такі розумні згадуємо. Ви б тоді згадали 14-й рік, я б на вас подивилася. Тим не менше, ворог біля воріт, ніхто військовий стан вводити не збирається. Ніхто не хоче робити так, як радять генерали. Да? Це, звісно, нас не стосується. Як ви пам'ятаєте, в той період влада робила все навпаки.
На той період влада, так би мовити, обіцяла нам шашлики, самий знаменитий мем від Володимира Олександровича. Ну і взагалі всіляко заспокоювала. Влада чомусь вирішила, що пронесе. От я не знаю, чого вони так подумали, а це важливо, тому що якщо розуміти саму логіку безпосередньо цієї всієї історії, то варто розказувати від першої особи час від часу. А цього в реальному часі ми зробити не можемо. Тому що хоч Володимир Олександрович робить розумний вигляд, але на мене його розумний вигляд не діє, тому я так сильно лаюся. Чесно. Володимир Олександрович спустив в трубу півроку до початку війни. Мало того, що обіцяв шашлики, він ще сварився з адміністрацією Байдена, і з ким він тільки не сварився, і з британською розвідкою він сварився, з ким він тільки не сварився, що, мов, люди, ви підігріваєте ситуацію, а в нас все під контролем, ви не переживайте, ви взагалі там не знаєте, що ви робите. Ну, тому що, як я розказувала в попередньому відео, ми пострадянський простір. У нас, так би мовити, своя окрема бульбашка. Але я не розумію, у мене є, так би мовити, цикл про фашизм, де я розказую, що Путін – це а-ля наш Гітлер. Так от, народ, я не для того розповідала цю історію, щоб Зеленський у нас був а-ля товариш Сталін. От я не для цього розказувала цю історію. Це ще одна причина, чому мене плющить по ходу п'єси. Я не для того розказувала цю історію, що ви мені тут гралися в Другу світову війну от буквально повністю. Навіть гірше, ніж в оригіналі. Добре б ви б краще, ніж в оригіналі це все відіграли б. Я б, може, блеялися менше. А так ви відіграєте цю історію навіть гірше, ніж оригінальна історія. Це взагалі на голову не налазить. Тому що Володимир Олександрович зробив помилку товариша Сталіна. Тим, що він вирішив, що, так би мовити, він настільки любить товаришу Гітлеру, а-ля товаришу Путіну, що, так би мовити, вони все порішають, і все у нього під контролем, і все у нього на мазі, і, словом, все у нього класно, можна жарити шашлички, да? А товариш Путін, а-ля товариш Гітлер, був дещо іншої думки, якщо чесно. І це бачили всі, хто мали трішки голову. Насправді, чимало людей бачило, я не сумніваюся, що деякі люди бачили і спостерігали цю історію, але часом важливо вміти розповідати історію, так би мовити, з дієвими особами в реальному часі. Це те, що я люблю. Ну і плюс, коли що я пишу історію, у мене є книжка, яка пишеться на букнеті, коли що переходьте туди. Це так, щоб ви просто розуміли, чому я розповідаю часом історію так, а не інакше. Ну, тому що у мене сюжетне мислення як таке, плюс я люблю героїв, я люблю діалоги як такі, тому моя творчість страждає на діалоги, ну це якщо ви все ж таки почитаєте «Князівство» Романа на букнеті, тим не менше. Це все визначає моє мислення, і я можу ретранслювати своє мислення навіть на політичну сферу. От такий є чудовий автор. Добре, я припинила себе хвалити, тому що ж у нас ж є головний герой, як це я могла про нього забутися. Тож, наш головний герой догрався як товариш Сталін. Тобто історію він не тільки не вчив, не знав, він взагалі вирішив наступити на старі граблі. Але справа в тому, що він наступив на старі граблі і отримав ними м'яко. Знову ж таки, завдяки кому науці невідомо. Я після війни розкажу свою версію, так би мовити, передвоєнного часу. Але Зеленський потрапив в теплу ванну на початку війни. От він за півроку до війни взагалі не то, що не готувався. Він робив все для того, щоб мало не запросити ворога до себе додому. Знаєте, це, до речі, важливий фактор. Ну, тобто, такої лажі не робив навіть товариш Сталін. Ну, тобто, у нас зараз, щоб ви розуміли, досі головна довірена особа Зеленського – це Єрмак. А Єрмак виставив під собою вертикаль, яка наполовину ФСБшна, а то й, так би мовити, на всі 2/3 ФСБшна. Я просто відслідковую в медійному полі все, що наробив Єрмак. Всі ті дієві особи, яких призначив Єрмак, у них така біографія одна другого краща.
Тобто Зеленський, щоб він розумів, він не лише віддав країну ворогу зарані, він ще зробив так, що вся ФСБшна структура сиділа у нього у владі. І ще він після цього каже, не можна трогати Єрмака. А у нас попереду взагалі цікавий сюжет. Ну як, ми ж плануємо виграти війну? Навіть з цими поганими картами, які ми зараз маємо, але я зараз розкажу, чого ми їх маємо. Тим не менше, як він збирається виграти війну, маючи Єрмака за плечима, я не знаю. Це реально місія неможлива, щоб ви розуміли. А далі Зеленський безпосередньо схопив зірку в другий раз, безпосередньо, коли почалися активні бойові дії. Він, до речі, зробив правильно, що призначив Залужного на початку. Ну, тобто на початку Володимир Зеленський все ж таки взявся за голову. Ну, тобто це такий маленький плюсик зараз буде Володимиру Зеленському. Тобто якщо йому дати по голові грамотно, він навіть буде робити грамотні речі. Але ви не думайте, що коли ви звертаєтеся до нього, пане президенте, то він, так би мовити, прямо розквітне і наша бубочка буде робити все так, як є. Ні. Бубочка вилізе на голову, тому бубочки треба давати з ноги по пиці. От тоді бубочка буде працювати. Але бубочка на початку все ж таки злякалася Путіна, призначила Залужного. Залужному Зеленський не заважав певний час. А потім Зеленський, знову ж таки, як медійна бубочка, вирішив, що забагато медіавпливу має Залужний. Те, що Залужний виконує свою роботу, нашій бубочці було якось важко зрозуміти. Ну, він ж у нас красотуля медійна, йому важко це зрозуміти. І Зеленський звільняє Залужного. Попри те, що багатьом людям це не подобалося, в тому числі і мені, але він його звільняє. І щось і стало. Ну, тобто, люди, далі у нас зараз буде історія про причинно-наслідкові зв'язки, тому що один крок тягне за собою інший, другий, третій, четвертий. Я, до речі, забулася розказати про те, що, знову ж таки, на початку війни Зеленський отримував плюшку від Байдена. Тобто США відразу запропонували нам ленд-ліз. І ми відмовились, що характерно. Можливо, медіаполе не пам'ятає, але взагалі-то ходила історія медіаполем, що взагалі-то ні, ну це ж кредит. Тобто люди, які явно дотичні до Офісу президента, які шифруються, але погано, тим не менше нам розказували на голубому оці, що взагалі-то це ж кредит, це погано, це ленд-ліз. Люди, це ленд-ліз. І ми профукали ленд-ліз на початку війни, тому що ми вирішили, що ми такі сильно класні, що нам прямо закони не писані. Як казав один, шкода, що я його не зафіксувала, великий експерт, що війна все спише. От людина виходила в кадр і прямо казала, а війна все спише. А нехай наша бубочка робить, що хоче, війна все спише. Війна не тільки все не спише, війна ще накине. Розумієте? Помножить на 10 і пред'явить. Ви гадки не маєте, в якому полі ви знаходитеся, розумієте? Зараз не 20 століття, а 21. І те, що якось зійшло товаришу Сталіну та товаришу Зеленському, з рук не зійде. Просто не зійде. Але наша бубочка на початку війни ж, оце ж почала чудити. Ввів Зеленський воєнний стан. Чому я лаюся про воєнний стан? Тому що він був введений неграмотно. Розумієте, і це я, історик, маю пояснювати всім іншим, що воєнний стан для початку був введений неграмотно. Воєнний стан треба було вводити за півроку до війни, ще коли Зеленський отримував сигнали, що ворог наближається. От тоді, коли у нас немає війни, але, так би мовити, є загроза миру, от тоді і вводиться воєнний стан. Розумієте? Тільки тоді. А не тоді, коли ворог напав, ми оголосили воєнний стан. І ми мало того, що оголосили воєнний стан, ми ж його юзаємо фігу тучу часу. Розумієте? Всупереч порушенням Конституції, закону. Це все нікого не цікавить, в тому числі журналістів, народ.
Мало того, що це не цікавить політиків, політичних експертів і журналісти також у нас хлопають вухами. І головне, кажуть мені, а ти не лайся. Та як не лаятися, дивлячись на цей дитячий садок відвертий? От як не лаятись? Я ж можу якось до вас достукатись, народ, ну майте хоч би клепку, ну хоч би одну. Якось, я не знаю, сформуйте якийсь зв'язок в своїй голові. Бажано причинно-наслідковий. Ви ж лажаєте так, як дитина в дитячому садочку посоромиться лажати. А ви ж дорослі люди, у вас ж є діти, онуки. Не можна ж так лажати, ви що? Тим не менше, я відволікаюсь, бо тема тригерна. Взагалі-то від цієї теми гинуть люди, щоб ви розуміли. І знову ж таки, нікого це нафіг не хвилює. Головне хайпувати, лайк, шер, репост. Да? Наша бубочка Володимир Олександрович ввів безпосередньо воєнний стан, знову ж таки, не там, де він був потрібен взагалі. Затягнув його, що також суперечить безпосередньо закону про воєнний стан. А потім люди будуть казати чогось, ой, а ми демократія, ми правова держава, а ви доведіть, що ви демократія і що ви правова держава. Просто доведіть. Не треба казати, просто доведіть. Думка, якщо вона є, вона доводиться. А я не бачу, що вона доводилась. Вона просто стверджується, а ви не говорите аксіомами. Доведіть свою думку, будь ласка. Тож, ми допустили юридичну лажу, і тому я кажу, що у нас немає закону в країні, у нас є поняття. От у нас є поняття, що у нас воєнний стан і що обирати нельзя. А те, що нельзя безпосередньо маніпулювати воєнним станом, нікого не хвилює. Люди, якщо ми правова країна, ми маємо ставити закон понад усе, а не посаду президента понад усе. Розумієте? Тому що зараз у нас наступна історія чогось вималювалась. Так что вы ржете? Значит так, как вам всем уже наверняка растрындели, ваш великий царь отхватил люлей. От чогось у нас і стало, це так відмотала відразу роки 3 війни, що у нас зараз президент отримав від Трампа. Чого він отримав від Трампа, науці невідомо. Щось і сталося з Трампом, науці невідомо. Чого Трамп накинувся на нашу бубочку Зеленського, нікому невідомо. Це, напевне, щось не так із Трампом. Ні, з Трампом все гаразд, Трамп не святий. Я його сама називаю популістом. Тобто там, де Трамп не правий, я сама йому скажу, що він не правий. Але в даному випадку Трампа можна зрозуміти. Тому що Трамп має справу з нашою бубочкою Володимиром Олександровичем. Та вра, на якому нема де ставить. Тим не менше, він має з ним справу. Давайте зробимо, знову ж таки, крок назад. Що зробив Зеленський? От Зеленський, він не те, що не політик, він якийсь... Я не хочу зараз вживати слово антиполітик, тому що це просто неймовірна історія. Людина просто взагалі не тямить в політиці. Візьмемо, до прикладу, його ж план перемоги. Не весь, а окремий пунктик. Пункт 4. Стратегічний економічний потенціал. В Україні зосереджені природні ресурси, в тому числі критично важливі метали, ціною в трильйони доларів США. Це, зокрема, уран, титан, літій, графіт та інші стратегічні і стратегічно цінні ресурси, які посилять глобальну конкуренцію або Росію та її союзників, або Україну та демократичний світ. Поклади критичних ресурсів в Україні разом з глобально важливим потенціалом України у виробництві енергії та продовольства є одними з ключових загарбницьких цілей Російської Федерації в цій війні. І це наша можливість зростання, економічного зростання українців, всієї нашої держави, економічного посилення Євросоюзу заради економічної і багато в чому безпекової автономії Європи. І це можливість Сполученим Штатам та нашим партнерам в G7 працювати з Україною, союзницею, яка може забезпечити
на інвестицію прибуток. Економічний пункт нашої стратегії має таємний додаток, який передається лише визначеним партнерам. Це щоб ви не казали, що американці самі захотіли рідкоземельні метали. Зеленський просто вирішив, що він такий класний перед цій історії не дать не взять, що у нього є право торгувати надрами України. Він не настільки крутий перець, і треба, щоб були люди, які йому про це говорили. Що він не має права торгувати земними надрами України. Рідкоземельними металами чи звичайними металами не хвилює. Він не має права заключати такі довгострокові контракти. Просто не має права. Це антиконституційно, антизаконно. Він за це ще отримує по перше число. Але зараз мене цікавить брехня Володимира Зеленського. Відверта брехня. Тому що саме він запропонував у своєму ж плані перемоги. Там ж по-любому план перемоги відірви і викинь, я його вже не коментувала, я була трішки не в тому стані. Я чесно налаштувалася, але було не до того. Тим не менше, просто запам'ятайте, що від початку цей пунктик заклав Володимир Зеленський. Не треба кивати на США. Не треба. США взагалі, певно, коли побачили оцей план перемоги Зеленського, там, певно, ні Байден не знав, куди очі дівати, ні Трамп, ні Камала Харріс. Я вам чесно кажу. Тому що ці люди, вони люди старої політичної школи. Такого прецеденту взагалі ніде не було, щоб ви розуміли, за цими рідкоземельними металами. Не могли США запропонувати Зеленському рідкоземельні метали. Це брехня відверта, яку розповсюджує Офіс Президента. Просто брехня. США могли запропонувати ленд-ліз, або, наприклад, кредитне плече, або, наприклад, я не знаю, що вони там могли запропонувати. Звісно, США не зобов'язані дарувати нам техніку, озброєння, це також важливо зауважити. Тобто, наші ще також хороші все хотіли на шару, те, що називається, а потім ще ображалися, а чого це США, так би мовити, не списують техніку безкоштовно на користь України. Люди, ви що взагалі? Звісно, що не могли США безпосередньо довго списувати техніку. І, звісно, якщо вона приїжджала в Україну, то там були свої нюанси, звісно. Тому що вона списана. Тому що з неї, певно, щось зняли певну кількість електроніки. Звісно, техніка безкоштовна. Розумієте? Чим думало 3 роки наше українське керівництво, я не знаю. Це не те, що не політика. Це навіть не знаю, як назвати. Особливо він сюди впаяв рідкоземельні метали. Володимир Зеленський. Продемонстрував це, так би мовити, США. США, певно, покрутили біля скроні і сказали, ти що, дебіл, даруйте за пряму мову. Або якщо не сказали, то подумали. Це просто голови нема в людини від природи. Тим не менше, якби ж рідкоземельні метали тут були одні. Зеленський може, так би мовити, і з Байденом посваритися, і Трампу він, так би мовити, насолив, що в першу каденцію, як ви пам'ятаєте. А Трамп у нас людина особлива, Трамп пам'ятає ці закидони. Зеленський думав, його пронесе чи що, я не розумію. І весь наш український ютуб, певно, вирішив, нас пронесе, ви ж дівки у нас гарні, да? Пронесе, а не пронесло. От така от фігня малята, от не пронесло. Розумієте? І, звісно, зараз Трамп чогось сердитий на Зеленського, незрозуміло чого. Прямо зовсім таємниця природи. Чого це він на нього такий сердитий? Я боюсь, що якщо Трамп почне перечисляти все, де належав Володимир Олександрович, я не знаю, треба буде годинки-2 його слухати. Потім не ображайтеся на те, що Трамп так емоційно висловлюється про Зеленського, бо про таку шмару, як Володимир Олександрович, по-хорошому говорити навіть не можна. Звісно, я хочу його посунути, зрозуміло. Тим більше, що Володимир Олександрович, окрім того, що і Трампу, і Байдену, і всім підсолив, так би мовити, такий він хитродупінький у нас
так би мовити, царьок, а потім сидить цей царьок і думає. А в это время Леонид разрабатывал план сражения. Если я сюда... Так, нет. Сюда... Тоже нет. Сука, как же мне отсюда чухнуть? Придется идти на войну. Тим не менше, ні до чого хорошого наш царьок не додумається. Зрозуміло. Тому що я, наприклад, я, до речі, емоційно також ходжу навколо рідкоземельних металів. Безпосередньо я не знаю, знову ж таки, чим думав Володимир Олександрович, чого він вирішив, що США, так би мовити, в обмін на гарантії безпеки, так би мовити, захотять наші рідкоземельні метали. Це говорить, знову ж таки, про те, наскільки відстале наше інформаційне поле. Люди – це США. США розуміють контракти по-іншому. Окрім того всього, якщо ви забули, я можу нагадати вам пункт перемоги Зеленського ще раз. Пункт 4. Стратегічний економічний потенціал. В Україні зосереджені природні ресурси, в тому числі критично важливі метали, ціною в трильйони доларів США. Це, зокрема, уран, титан, літій, графіт та інші стратегічні і стратегічно цінні ресурси, які посилять глобальну конкуренцію або Росію та її союзників, або Україну та демократичний світ. Поклади критичних ресурсів в Україні разом з глобально важливим потенціалом України у виробництві енергії та продовольства є одними з ключових загарбницьких цілей Російської Федерації в цій війні. І це наша можливість зростання, економічного зростання українців, всієї нашої держави, економічного посилення Євросоюзу заради економічної і багато в чому безпекової автономії Європи. І це можливість Сполученим Штатам та нашим партнерам в G7 працювати з Україною, союзницею, яка може забезпечити на інвестицію прибуток. Економічний пункт нашої стратегії має таємний додаток, який передається лише визначеним партнерам. Там ніде не сказано в обмін на гарантії безпеки. Розумієте? Ніде там не сказано. Так що нехай Володимир Олександрович не вигадує і не бреше, я вас дуже прошу. Там немає такого навіть його пункті перемоги. Немає такого. Те, що він заднім числом вирішив викрутитися, випендритися США, це все не цікаво. Розумієте, США і так по-божески підійшли до контракту 50/50. Я розумію, що там є купа нюансів. Я розумію, що в підсумку США нас з'їдять. До ворожки не ходи. Я це все розумію. Хоч би тому, що США вміють складати контракти, а наші не вміють навіть читати контракти. Уже через це у нас не вийде угода зі США. Тобто наші хочуть випендритися, набити собі очків, хоча вони просто отримують, сильно вони отримують, і по голові в тому числі, за такий випендрьош. І я не думаю, що США погодяться, якщо чесно. Я казала і до того, що ця вся угода зі США, це... Ніхто на це не підпишеться. Тим більше ніхто не дасть гарантії безпеки. От просто журналісти задайте Володимиру Олександровичу питання, як він розуміє принаймні гарантії безпеки. А то ми мусолимо одну і ту саму тему. Гарантії безпеки, гарантії безпеки. Який сенс вкладає Володимир Олександрович в гарантії безпеки? Я просто не розумію. Якщо це цілій країні, то звісно, що ніхто нам не дасть гарантії безпеки. От забудьте. Якщо мова йдеться про всю країну, я вам чесно кажу, забудьте. Ніхто при здоровому глузді та добрій пам'яті нам таких гарантій безпеки не дасть. Ніхто. Просто ніхто і просто забудьте. Не буде такого. Тому що жодна країна не візьме на себе зобов'язання захищати Україну, яка не здатна захистити себе. Яка 3 роки тупо пропіарилась. Розумієте?
Не підпишеться на це жодна країна. Тому Трамп у нас, певно, зрозумів, що Зеленський хоче собі гарантії безпеки, і тому Трамп запропонував їхати Володимиру Зеленському хоч у Францію, хоч кудись. Ну, тобто, якщо хочеш свої особисті гарантії безпеки, то не пішов би ти у Францію, чувак, як варіант. Тобто Трамп вже, певно, це має на увазі. Тобто він дивиться на нього і думає, ну ти що, людина, взагалі навіть не від світу цього. А він ще випендрежник, а у нас 2/3 країни випендрежників, які ні чорта себе не представляють, але зато вимахуватися вони люблять класно, да. А потім ще дивуються, а чого це їм прилітає? А тому що прилітає, да. Тому що ніхто вам грошей не дасть, дівчатка. Так от, і нашому Володимиру Зеленському також ніхто грошей не дасть. Чесно я вам кажу. Тим більше за те, що він торгує надрами, це взагалі повний крінж, повний абзац. Це навіть не обговорюється. Так справи не ведуться, розумієте? Окрім того всього, у Володимира Зеленського сипеться ж фронт. Тому що він 3 роки прохайпував, пороздавав всім інтерв'ю, така він у нас компліментарна особа. Не дать не взяти, розумієте, скільки йому компліментарші не прилетіло на рівному місці, це просто не перерахувати, а він її не заслужив ні дня, ні разу. Він її просто не заслужив. Володимир Зеленський ввалив фронт. Це якщо мені раптом прилетить коментар, а як ти можеш така зараза говорити щось на Володимира Олександровича, він ж у нас така бубочка. Просто бубочка, і ця бубочка не знає, як захищати країну, серйозно. Він у нас хто? Нагадайте мені, поки що президент України, да? Президент України зобов'язаний знати, як захищати свою країну. Піаритися далеко не остання, так би мовити, необхідна функція президента. Якраз, якщо захоче президент пропіаритися, у нього є для цього піар-менеджери. Він найме фігову тучу спеціалістів, які обіграють любого балабола вздовж і поперек. Це не обов'язково знати президенту. Але те, як захищатись всією країною, президент має знати. А якраз цього він не вміє. Ну так, після того, як Володимир Олександрович отримав звіздюлей, то, звісно, він почав якось трішки думати іноді навіть головою. І він все ж таки зробив реорганізацію в армії, знову ж таки, перед цим йому довго говорили. Він навіть почав путніх людей ставити плюс-мінус, я ще не бачу по всьому фронту, але я знаю, що хвалять генерала Драпатого, ну, тобто за Драпатого Володимиру Зеленському. Маленький плюсик, але тим не менше це не говорить про те, що його діяльність прямо не дать не взять, така незамінна. Ні. Це маленький плюсик на фоні величезного мінусика. Отака от ситуація з Володимиром Олександровичем. І він ще щось хоче. Розумієте? Є ще 2 важливих аспекти. Перше – це зовнішня легітимність. Вона важлива. Тобто є внутрішня легітимність, це те, що ми вирішили, що міняти президента під час війни не можна. Оце вважаєте внутрішня легітимність. Але ж є ще зовнішня легітимність. І це абзац, товариші. Просто абзац. Тому що наше медійне поле не доганяє, що таке зовнішня легітимність. Розумієте? Ви навіть не уявляєте, що якщо ви на внутрішньому полі домовилися, що взагалі-то у нас президент типу легітимний, типу трогати його не можна, ви що думаєте, йому на зовнішньому полі не може прилітати? Може прилітати. Особливо за легітимністю може прилітати. І звісно, що Путін став позицію і сказав, що я з ним нелегітимним нічого підписувати не буду. Звісно. А що ви хотіли від Путіна? Щоб Путін сказав, Бог ти мій, красота моя? Ні. Він йому в табло каже, ти нелегітимний дві своїй матері. Розумієте? А поряд у Зеленського ще Трамп, який також в гробу бачив Володимира Зеленського. І вони б, може, менше тиснули на Володимира Олександровича, якби наш лох пішов в Конституційний суд. Але наш лошара, він сильний, лошара він туди не піде. Тому що, як я казала, будь-який
Конституційний суд – це колегіальний орган, це процесуальний орган, і він безпосередньо подивиться в Конституцію, почитає закони і скаже, що ну ніяк не можемо ми це погодити. Я думаю, Володимир Зеленський, що тут уже трішки поузнавав, плітки позбирав, і того наш лошара в Конституційний суд не піде. Це зрозуміло. Ну, тому що його звідти виженуть палками, такого легітимного. Але він не розуміє, що на зовнішньому полі оці всі фінти також всі розуміють, всі знають і всі бачать. Тільки наше медійне поле чомусь вирішило, що цього немає. І ні, це є. Це є. І ще більш цікавим є те, що Зеленський же ж говорив безпосередньо, коли зустрічалися американці з росіянами, те, що їхня зустріч нелегітимна. Це взагалі був анекдот, я вважаю. Ну, тому що Володимир Зеленський сам нелегітимний, не йому про легітимність говорити, тим більше, що окрема зустріч на рівні міністрів не може вважатися легітимною чи нелегітимною. Тобто він як юрист не відстрелює, да? Тобто він мало того, що неграмотний як юрист, він ще як президент нелегітимний, там взагалі, я ж кажу, тавра нема де ставити на цій людині. Тим не менше, ми мусолимо на внутрішньому полі, що він у нас така легітимна бубочка, не дать не взять, але зовнішнє поле нам говорить про те, що ми з цим чуваком взагалі нікуди не підемо. І зараз ми будемо спостерігати те, що зовнішнє поле, зараз наше внутрішнє поле буде продавлювати. Що в зовнішнього поля більше компетенцій, воно більш грамотне, і воно в труні бачило оцю всю нашу балаканину. Чесно я вам кажу. Є ще другий фактор, насправді самий головний. Це те, що ми все ще у вкрай поганій позиції. І якщо частина людей вже згодна на мир будь-яким шляхом, я як людина, який все ж таки цікава політика, який цікавий політичний процес, я розумію, відношуся до тих людей, які на це не підпишуться в жодному разі. Тобто я розумію, що підписувати капітуляцію от не можна. От не можна. От будь-який договір з Росією зараз буде виглядати як капітуляція. Тому що Зеленський своїми зусиллями за 3 роки всі карти Путіну вручив. От такий він у нас дурак. Просто-напросто. Він взяв і вручив Путіну всі карти. Що він хоче тепер від Путіна, я не знаю. Тим не менше, із цієї поганої ситуації є вихід. Ми мусимо окопатися, і ми мусимо просто припинити ходити, так би мовити, в будь-які лобові атаки. Повністю відмінити всі лобові атаки, призначити нормальних генералів, влаштувати кіл-зони, тому що, як я розумію, Драпатий може влаштувати кіл-зони. От чудово, от з кіл-зонів бийте росіян скільки завгодно. От я цілком за... Я історик, я за будь-який кіпіш, те, що називається, окрім криміналу, так що не переживайте. Тобто, якщо Драпатий може так, я ж йому слова не скажу. Вперед, 2 руками за, я тільки підтримую. Але це ж все можна було зробити раніше. Чого зараз Драпатий мусить прикривати голу дупу нашого Сонцеясного? От що це за історія? Це просто ми потураємо некомпетентності Володимира Олександровича, тому що генерал Драпатий безпосередньо не може бути таким героєм. Ну, як він то може бути таким героєм, але дякувати за це треба некомпетентності Володимира Олександровича безпосередньо. Тому що це воїн не вивозить. Це він 3 роки, я не знаю, чим він займався. Люди, розумієте, я як історик, я не можу на це дивитися, ну, тому що навіть Друга світова так похабно не велася. Ну, тобто люди просто тупо прохайпували 3 роки війни. От чому така складна ситуація на фронті і чому фронт ледве-ледве вивозить? Та тому що у нас хайпурики в медійному полі влаштувалися. І замість того, щоб буквально прямо говорити про проблеми, наші хайпують. І слово їм не скажи. Це просто, я не знаю, яка ситуація. І вона буде погіршуватись. Через що безпосередньо я зараз вже буду закінчувати. Чому я створила такий ролик? Ну, тому що у нас з одного боку медіапропаганда говорить про те, що Володимир Олександрович такий безпосередньо хороший, сонцеясний, я не знаю, легітимний, страшно сказати, політик, а поряд з цим він же ж не вивозить ні чорта. Розумієте? Можна чимало пред'являти Трампу.
Але ви забуваєте про те, що Зеленський довів елементарно Трампа, як я бачу. Тобто те, що Трамп надав перевагу Путіну і вирішив вислухати російську сторону, це ж не лише тому, що Трамп має певні симпатії до Путіна, хоча і це у нього є, але ви ж не забувайте, що ми тупо прохайпували 3 роки війни. Що ви очікуєте від Трампа? Що він скаже, який молодець Володимир Олександрович? Серйозно? Він йому вчистить по перше число, він буде абсолютно правим. Я йому скажу, що да, Трамп не правий там і там, але тут я Трампа підтримую однозначно. Тому що так справи не робляться. Трамп зараз має неадекватного політика з нашого боку. Що ви хочете від Трампа? Просто поясніть. І зараз у нас буде, так би мовити, фіналочка дуже-дуже погана. Тому що, звісно, що американці від нас плюс-мінус будуть відмовлятися. Окрім того, що є безпосередньо внутрішня політика Трампа, те, що він проти того, щоб витрачати гроші куди треба і не треба, плюс безпосередньо Зеленський хайпує аж бігом, він не розуміє, що він веде некомпетентну політику, м'яко кажучи, він не стоїть в діалозі зі США, він за 3 роки війни так і не став партнером для США. Тобто він чомусь вважає, що в Україні має бути двопартійна підтримка, а те, що цю двопартійну підтримку треба якось безпосередньо заполучити, цього Володимир Олександрович не знає. І знати не хоче, як я розумію. Тому я кажу, що його треба гнати. Тобто, хочете виграти війну, треба гнати Зеленського, як на мене. І Трамп, в свою чергу, правильно робить, що тисне на Зеленському. Тому що Зеленський, як я казала, розуміє тільки тиск. Йому треба пояснювати, що він, так би мовити, чмо рідкісне, і нехай сидить собі десь, не знаю де. І не лізе в політику просто-напросто. Тому що він тільки шкодить. Він хоче бути потужним лідером. Взагалі нічого не зробивши, взагалі нуль, присвоївши собі чужі досягнення. Він що думає, що цього його ходу ніхто не бачить чи що? Він де знаходиться? Це просто неймовірна історія. Зараз США будуть від нас відмовлятися, і ми маємо мати якийсь план Б, вижити власними ресурсами. Ми можемо як мінімум економити власні ресурси. Це означає не розбазарювати державні кошти. Не відправляти мільярди фіг зна куди. Тобто це все претензії до Володимира Олександровича і до того, який він у нас потужний лідер. Далі ми мусимо окопатися, поставити грамотних генералів, нехай влаштують кілзони, чи що вони там зроблять. Я за будь-який кіпіш в цьому випадку. Тобто, якщо це допоможе обороні, я 2 руками за, однозначно. Але нехай військові просто роблять свою роботу, а політики просто не лізуть у справи військових і тим більше не доганяють їх кримінальними справами. Тому що це взагалі на голову не налазить. Ви думаєте, США після цього впишуться за нас? Особливо, до речі, після санкцій на Порошенка. Це взагалі на голову не налазить. Ні, я розумію, що наші політики, вони шкурки. Вони просто шкурки. Розумієте? Такі дешеві. Дешеві, поганої якості, але шкурки. От вони чомусь вирішили, що вибори будуть. Знову ж таки, це там в жовтні, здається, сильно умовна дата. Я про це поговорю на наступному ролику, тому що для того, щоб були вибори, треба зупинити війну. А як ми зупинимо війну, маючи некомпетентного політика, я не знаю. І розумієте, з одного боку тиснуть США і кажуть, що, мол, проведіть вибори. Знову ж таки, наші хайпурики можуть десь там підписати, щось там намалювати. Це все буде незаконно, антиконституційно, я відразу кажу. І вони за це відповідять. Після цього всього, якщо вони підпишуть те, що вони підписувати не мають жодного права, люди відразу кажуть, що вам це прилетить. Так що не вздумайте щось малювати безпосередньо в законодавчому полі. Не рекомендую. Знайдуть і висушать і не один раз. Просто пам'ятайте про це.
Так що вибори, вони мають бути, знову ж таки, в законний спосіб. Якщо ми говоримо про те, що ми правова держава, ми ж маємо, напевно, користуватися чим? Правом, правильно. А ми чомусь закони в гробу бачили. І потім ще дивимося, чому ми в такій ситуації. Та тому що... Окрім того, що ми вибрали некомпетентного лідера, ми ж самі не вчитуємося в закони і не розуміємо саму правову процедуру, політичну процедуру та інші процедури. Ми ж маємо їх перевіряти, наших політиків, а ми їх не перевіряємо. Окрім того, що наша журналістика ще страждає на комплементарщину. Хоча наша влада вже опустилася до темників. Тобто я там бачила один темник в Медіаполі. Тобто це просто вже абзац насувається. І як ми з нього будемо виходити тепер, я не знаю, але треба якось вигрібати, крок за кроком. Призначили Драпатого, молодці. Треба ще щось зробити, якось, принаймні, вийти на нуль і зробити оперативну паузу. От Україна має виступати за оперативну паузу, не за мир, не за договори, ні, за оперативну паузу. Але для цього Україна має сама зробити ряд певних зусиль. Цього за нас ніхто не зробить, взагалі ніхто. Це не в інтересах ні Росії, ні США, нікого, ні Франції, ні Англії. Розумієте, за нас ніхто не буде робити нашу роботу. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій ютуб-канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково, бо я розійшлася, знаю, тема тригерна для мене дуже. Але від цієї теми гинуть люди, пам'ятайте також, про це також. Добре, па-па.